Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Не просто викидати, а заробляти. Всі школи Миколаєва сортуватимуть усе зібране ними сміття. Такий проект в навчальних закладах запровадила комунальна установа «Агенція розвитку Миколаєва». Першими до проєкту підключилися загальноосвітні школи номер 24, 54, а також гімназія номер 1 та муніципальний колегіум. В цих навчальних закладах сміття сортують вже півтора роки. В рамках цього проєкту ми зібрали 6 тонн 500 кілограмів макулатури, 140 кілограмів пластику і стали переможцями цього конкурсу. Наш колегіум отримав повний комплект баків для роздільного збору сміття. Учні колегіуму вже звикли розподіляти сміття та навчають цьому молодших школярів, друзів, а також батьків. У школі створено спеціальну екологічну бригаду. У мене вдома ми з мамою відібрали спеціальний контейнер для цього, наліпки зробили для пластику, для паперу, для батарейок обов'язково і сортуємо. Ми тетрапаки зминали, ми пластикові пляшки, ми відкручували кришки і нам говорили про те, що ці кришки, вони також чогось коштують, тому що їх не можна здавати разом з пляшками. Сама ідея дуже чудова. Те, що ми от цим прикладом, от скільки пройшло тут, я знаю, вже рік-півтора, ми формуємо світоглядні позиції учнів, перш за все. Що коли вони вже в майбутньому, а може і найближчим часом, появляться в Європі, да, в інших наших містах України, у них вже це не новина, роздільне пакування сміття. Відсьогодні до роздільного збору сміття залучаються усі школи Миколаєва. На даний момент уже во всіх школах міста є контейнери для сортировки пластика і для сортировки бумаги. Також ми зараз чекаємо контейнери для того, щоб дітки могли сортувати ще також фракцію тетрапак віддельно. Зручні сучасні контейнери закуповуються як за рахунок бюджету, так і на кошти спонсорів. За зібрану цінну сировину оплату отримують і школи. Ну, я знаю, скільки ми там, ну, тисячі три ми, може, здали, більше ми поки не здали. Втім, головне, що усе зібране не потрапить на звалище, а обов'язково буде відправлено до конкретних підприємств-переробників, з якими укладені угоди. Что меня очень радует, у нас в Николаеве, в Украине очень много предприятий, которые занимаются глубинной сортировкой, и дальше они отправляют на переработку от эти отходы. Вже у квітні підводитимуть підсумки екорейтингу, коли визначать школу, де буде зібрано найбільше паперу та пластикових пляшок. На переможців очікують подарунки-сюрпризи. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Один український воїн загинув, ще двоє були поранені. Такі наслідки протистояння за минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції. Загалом по усій лінії зіткнення противник провів 11 прицільних обстрілів по позиціях Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку найбільша вогнева напруга спостерігалася у районі населеного пункту Кримське. Поблизу цього прифронтового села ворог декілька разів впродовж доби вів вогонь по наших опорних пунктах зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. На Донецькому напрямку у вечірній час противник застосував 120 міліметрові міномети і великокаліберні кулемети на підступах до Водяного, що на Приазов'ї. Про новації в податках на додану вартість, на прибуток та рентні платежі журналістам розповіли під час прес-конференції в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Від 2 січня 2018 року всі податкові накладні мають бути зареєстровані. Процедура триватиме, доки Кабінетом міністрів України не буде прийнято постанову щодо реєстрації. Но на сегодняшний момент с полной ответственностью мы можем сказать, что ДФС выполнено все условия, которые предусмотрены законодательством. Налоговые накладные по процедурам, которые подлежали регистрации, они на сегодняшний момент зарегистрированы. Крім того, врегульовано норму часу реєстрації податкових накладних.
Некоторый конфликт был у нас по поводу того, что налоговые накладные должны были зарегистрироваться в ЕРПМ в течение 365 дней, при том, что другими статьями кодекса было предусмотрено, что налоговый кредит может формироваться в течение 1095 дней. На сегодняшний момент эта коллизия законодательства устранена. Налоговые накладные могут регистрироваться с даты выписки в течение 1095 дней. Змінився і термін подачі декларації податку на прибуток для юридичних осіб. Те плательщики налога на прибыль, которые подавали отчетность на протяжении прошлого года поквартально, наравне с годовыми плательщиками, сдают нам декларацию по налогу на прибыль до 1 марта, 1 марта включительно. Ранее этот срок был сокращен до 40 дней. А також відтепер особи, які ввозитимуть електромобілі в Україну, податок на додану вартість не сплачуватимуть. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Військові підрозділи сил антитерористичної операції переходять на нову систему харчування. Соки, фрукти, йогурти та солодощі – це лише кілька позицій з оновленого переліку продуктів, з яких формується щоденне меню українських військовослужбовців. Про роботу військових кухарів на прикладі Покровського військового госпіталю – далі у сюжеті. У 66-му мобільному госпіталі з 1 грудня запроваджено нову систему харчування, яка заключається в більш поширеному асортименті продуктів, щоб забезпечити більш різноманітне харчування хворих. Ті кефір і йогурт все приходять за добавками, так що ми для них нічого не жалкуємо. Наливаємо по повних стаканчики. Сок томатний є і такий яблучний. Ну, бачите, суп, каша, ребрышки. Все дуже вкусно. Це не показуха сама. Отримав поранення в п'ясках під час виконання бойового завдання. Ну, атмосфера сприяє для того, щоб скорішого виздоровлення. Вже скоро повернуся назад у стрій. Багато вітамінів, багато фруктів, багато молочки. Взагалі, якщо чесно, я боюся, що я тут дуже сильно поправлюся. Здесь постоянно. Цитруси, банани, кружалки різні, соки, соки взагалі прекрасні, йогурти. У нас в часті їх немає, практично дуже задоволений всім. Так що на сьогоднішній день горжусь просто. Щоб це було 20 назад, ну я не знаю. Я б служив тільки за кормівку, мабуть. Ну, во всякому випадку, я кажу правду. Яблуки, печенье теж в асортименті, теж кожен день. Мені більше всього подобається творожок. Творожок дуже вкусний. Йогурти, кефір, кожен день. Все вкусно, наїдаємося. Рыба очень вкусная. Девочки все очень вкусно готовят, все смены. Если хочется очень сильно добавки, всегда не отказывают. Ну, мясо регулярно, кисломолочные продукты регулярно, каши, супы очень вкусные. Девочки очень всегда обходительные, приветливые, всегда как бы с улыбкой, очень приятные. Выздоравливаешь от такого питания. Музика проти панкратіону. Миколаївський гітарист Іван Білоусов у соцмережах викликав на бій чемпіона світу зі змішаних бойових мистецтв Конора Макгрегора, але на несправжній. Миколаївець запропонував Макгрегору з'ясувати, хто з них двох краще володіє гітарою. Hey, Конор Макгрегор. Эй, Конор Макгрегор, как насчет чего-то другого, чтобы выяснить, кто лучший? Например, брутального шрединг-соревнования между тобой и мной. Конан Макгрегор відрізняється від інших бійців змішаних бойових мистецтв своєю медіа-активністю. Це і спонукало миколаївського музиканта викликати на гітарний бій саме цього спортсмена. Мені, чесно говоря, все одно, вміє він чи не вміє. Якщо він хоче чогось досягнути, ну пусть бере гітару і вчиться. Тобто, як би, не вопрос. Тобто, ведь, ну ми знаємо, його там одразу пригласив якийсь чудак поплавати. Типа на дальней дистанции, давай, я не помню точно, канадец или кто-то чемпион мира. Типа, давай, Макгрегор, давай поплаваем. Типа, вот ты такой классный чудак, почему нет? Ну, а почему не поиграть на гитаре? Гітарний батл. Так американські музиканти з'ясовували, хто серед них найкращий. Традиція бере свій початок ще з 60-х минулого століття. Учасники шоу по черзі імпровізують у різних стилях. Кращого визначають слухачі. Найшвидша рука – таке собі, грає криво. Це далеко не всі статуси, які можна здобути у результаті батлу. Сам-то він ірландець, да? От, ми знаємо, що. Ну, всі мероприятия, які проходять, то бишь, вони можуть відбуватися де угодно.
То есть все зависит от того, кто будет за этим стоять и где это все организует. Джаз, блюз, фанк, рок, важкий метал, інді – стилі музики, в яких раз на раз змагаються гітаристи, можна перераховувати довго. Головне – учасники мають не допускати помилок при грі, яка в свою чергу повинна бути гармонійною, збалансованою та креативною. Поки що Конор Макгрегор на пропозицію вдарити по струнах не відреагував, але враховуючи його спонтанний характер, очікувати можна чого завгодно. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я прощаюся з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.